Кожен українець має право на безкоштовну медичну допомогу завдяки державній програмі медичних гарантій. Які послуги надаються безкоштовно пацієнтам? І як отримати направлення на обстеження? Про це розпитаю Ірину Волошину, голову Асоціації сімейної медицини. Я вас вітаю, пані Ірино. Слава Україні! Героям слава! Добрий день! Отже, пані Ірино, перерахуйте, будь ласка, які послуги гарантовані державою безоплатні? Наразі наша держава гарантує дуже багато різних сервісів, зокрема, це так звані пакети медичних гарантій, і щонайменш 44 різноманітних пакета медичних гарантій – це те, на що кожен громадянин нашої держави може розраховувати абсолютно безкоштовно, якщо в нього є відповідні покази. Ну, наведіть, будь ласка, приклади, які найпоширеніші от по потребах пацієнтів. Найпоширеніше, звісно, 90% – це первинна медична допомога, тобто це ті звернення, які ми робимо, коли йдемо до сімейного лікаря, педіатра, терапевта, це послуги з профілактичних оглядів, з вакцинації, послуги, коли ми хворіємо на якісь гострі респіраторні хвороби. А 10-20%, звісно, це стаціонарна допомога, екстрена допомога. От та історія успіху, яку ви показували з трансплантацією, також відноситься до 1 або менше % сервісів, але добре, що вони гарантовані нашою державою. Скринінги. От в чому важливість їхнього проведення? Скринінг – це таке втручання діагностичне, такі тести, які потрібно проводити якомога скоріше для виявлення серйозних хвороб на ранніх стадіях. І скринінги – це дуже, насправді, важливі моменти діагностичні для того, щоб, наприклад, якщо виявляємо онкологічну хворобу, тобто рак на ранніх стадіях, то шанси його вилікувати складають 95%, а може навіть і вище. А як отримати направлення от на профілактичні обстеження для раннього виявлення цих хвороб? Якщо ви є людиною, ну скажімо так, умовно здоровою, якщо у вас немає ускладненої спадковості по родичах, то, наприклад, людям віком понад 40 років, жінкам, власне, можна отримати направлення на мамографію, яку ви можете проходити раз на 2 роки, абсолютно безкоштовно, і це направлення випишуть ваш сімейний лікар, з яким у вас заключена декларація, незалежно від форми власності закладу, тобто в державному, в приватному немає різниці. Якщо, наприклад, ви є людиною віком понад 50 років, то це вже мова йде і про колоноскопію, і про бронхоскопію, про цитоскопію, тобто обстеження різних внутрішніх органів для того, щоб на ранніх стадіях виявити потенційно якісь серйозні злоякісні проблеми. А якщо є спадковість для жінки, це тільки мамографія чи інший скринінг теж, можливо, доступний безкоштовно? Звісно, не тільки мамографія, тобто все вирішується індивідуально. Ми говоримо і про ПАП-тести, і про ультразвукове дослідження. Тобто у кожної людини є своя певна історія, але з обсягом діагностичних тестів допомагає розібрати саме лікуючий лікар або сімейний лікар. І тут дуже важливо також розуміти, що те, що держава гарантує проходження безкоштовно, не означає, що його пацієнт може прийти і сказати, от назначте мені все, що я хочу, і це йому буде виписано. Ні. Це вирішується разом з лікарем, ви можете висловити якби свою занепокоєність. От, і навіть якщо вік у вас менше, ніж 40 років або 50, але вас щось турбує, да, то це обов'язково потрібно обговорити з лікарем і, можливо, звісно, отримати направлення і раніше в тому числі. А що робити, якщо розійшлися в думках і в позиціях із лікарем, і навіть до конфліктів може доходити? Знаєте, конфлікти, вони ніколи до хорошого нікого не приводили. Тут якраз це вже мова йде про, можливо, перевірку стану вашого психічного здоров'я, тому що тривожність зараз підвищена у дуже багатьох людей. А друга думка, вона також має місце, і у нас поки є вибір сімейних лікарів, і фахівців первинної ланки, інших спеціалістів, тому ну, раптом вже так стало, що ви не змогли знайти спільну мову, ви, звісно, зможете передекларувати з іншим лікарем, але, знову ж таки, я пропоную все-таки вчитись домовлятися і більше довіряти нашим медикам, тому що вони є достатньо фаховими для того, щоб висловлювати свою думку.
Чому уточнюю? Тому що я вже зрозуміла, що без сімейного лікаря не обійтися. І наступне питання також про них. Якщо у людини підписана декларація із сімейним лікарем з приватної клініки, чи можна також отримати безкоштовне направлення? Так, обов'язково. Тобто програма медичних гарантій, вона не залежить від того, яка є форма власності закладу. Якщо заклад підписав договір Національної служби здоров'я України, він зобов'язується вже автоматично надавати всі ті сервіси, які прописані в договорі. І перелік цих сервісів ви можете знайти на сайті Національної служби здоров'я. Там є навіть розділ громадянам, є навіть такий гайд по програмі медичних гарантій. Тобто при кожному стані, наприклад, при інфаркті, при інсульті, при тому ж діагностичних тестах, аналізах, ви можете його відкрити і подивитись, що вам може бути надано безкоштовно, на яке лікування або обстеження виписано то направлення в електронному вигляді. Причому дуже зручно, що зараз система в нас дозволяє виписувати ці направлення навіть дистанційно, тому що дуже часто в умовах блекаутів, коли йде відключка, да, електрики та інтернету, інколи пацієнт приходить, але електроенергії немає і не можна виписати направлення, то навздогін потім, як тільки інтернет відновлюється, все це можна буде відновити і не потрібно повторно приходити, але знову ж таки за умови, якщо пацієнт все це зможе проговорити зі своїм лікарем. Причому направлення, хочу сказати, може виписувати не тільки сімейний лікар, тобто, наприклад, якщо ви прийшли до лікаря гастроентеролога або онколога, то вони так само можуть вам виписувати направлення на ту ж фіброгастроскопію, колоноскопію, мамографію, і для цього не потрібно повертатись до сімейного лікаря. Пані Ірино, ви вже згадали і про удари по психіці, тобто росіяни б'ють не тільки по енергетиці нашій. Наприкінці 2022 року був запроваджений новий пакет послуг програми медичних гарантій, супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Розкажіть, як це працює, як пройти діагностику психічного стану? Це програма, яку започаткувала Всесвітня організація охорони здоров'я разом з Міністерством охорони здоров'я, називається якраз спрямування на закриття прогалин в наданні послуг щодо психічного здоров'я. І програма полягає в тому, що до психіатра, до психолога одразу потрапити буває складно багатьом людям. А фахівці первинної ланки, лікарі, медичні сестри насправді мають достатньо такі потужні інструменти. Для цього навіть не потрібно здавати аналіз крові, а існує, ну, наприклад, да, анкета, шкала, яку можна заповнити і вже зрозуміти, чи є у людини депресія, тривога і хоча б приблизно якого ступеню для того, щоб зорієнтуватись. Чи потрібно людину прямо от зараз направити і до якого фахівця, або, можливо, надати в кабінеті у сімейного лікаря ряд певних порад, що людині робити, і це, повірте, не якісь там гомеопатія або фітотерапія, ні, це на рівні рекомендацій даються спеціальні поради, все-таки, як можна своє психічне здоров'я привести до ладу, якщо це можливо без медикаментів, але якщо лікар бачить, що все-таки медикаменти показані, то він може їх виписати або виписує лікар вже психотерапевт. І знову ж таки існує програма реімбурсації. У нас дуже багато психотропних препаратів виписується по реімбурсації, тобто пацієнт за них практично нічого не сплачує, і це дуже добре. На завершення коротко попрошу вас. Сезон застуджень не почався, але які щеплення варто зараз зробити? Ну, насправді хвиля ковіду почалась вже влітку, і я думаю, всі на собі вже це відчули, або на тих людях, які їх оточують. Тому перше, вакцини від COVID-19 є в наявності. Це так звані вакцини з оновленим складом, двовалентні вакцини. Будь ласка, якщо пройшло півроку після того, як ви робили останню вакцинацію від COVID-19, то варто прийти і провакцинуватись. Тим більше, особливо, якщо у вас взагалі не було жодної вакцинації від COVID-19, це стосується і дорослих, і дітей.
Також пригадайте, коли у вас була вакцинація від дифтерії правцю, тому що, на жаль, випадки смертельні від правцю в Україні частішають. І чекаємо вакцинацію від грипу. Вакцини ще не прийшли до нас. Ті, які йдуть в цьому сезоні для захисту від вірусів осені і зими. Але в жовтні, в листопаді вони обов'язково будуть. Тож, знову ж таки, запитайте у сімейного лікаря, щоб вас викликали на вакцинацію, коли ці вакцини будуть в наявності і в аптеках, і в медичних закладах. І бережіть своїх сімейних лікарів, бо без них нікуди. Пані Ірино, я вам дякую за корисну інформацію. Це була Ірина Дякую. Волошина, голова Асоціації сімейної медицини.